зараз, от дякуючи нашим глядачам, всім українцям, які донатять і не втомлюються це робити на потреби наших військових і різних підрозділів, можна закрити ті чи інші потреби цими зборами, то все ж таки давайте акцентувати на тому, що і держава робить помірно те, що може на тепер, власне, виділяючи кошти на потреби військових. Хоча, якщо говорити мовою цифр, ще, до речі, на початку 24-го року, тоді ще міністр Мінстратегпрому пан Камишин називав цифри в 40 мільярдів доларів. Це та сума, яка була витрачена на потреби нашої оборонної царни, але 30 мільярдів приблизно було витрачено на зарплати військовим, 10 мільярдів залишку, і лише 6 з цих 10 мільярдів було спрямовано на закупівлю озброєння. А тому, якщо говорити, наприклад, про вартість, дороговартісні, точніше, снайперські гвинтівки, от зараз розпитаємо в нашого гостя, чи закривають власноруч, чи все ж таки там коштом держави бійці тих чи інших підрозділів. Про це спитаємо Сергія Позняка, голову Асоціації підприємців ветеранів, очільника наглядової ради інвестиційного фонду ветерана АТО і лейтенанта Нацгвардії України. Я вас вітаю. Вітаю, пане Назаре. Тетяно, дякую за привітання. Радий був бачити. Сподіваюся, що побачимося. Так, неодмінно побачимося і в ефірі, і поза ефіром. Врешті, до запитання щодо фінансування спроможності нашого бюджету. 6 мільярдів доларів. Це, ніби звучить непогано, але насправді це катастрофічно мало. Хотілося б в рази більше. Якщо говорити про снайперські гвинтівки, а це безпосередньо ваш фах, ними забезпечені наші військові? Чи вони так само мають десь збирати, задонати? Знаєте, в основному забезпечені, але волонтери і там приватні особи також самостійно ми придбаємо винтовки також. Да, тому що є специфічні потреби на позиціях і робиш вибір або самостійно якби собі придбати винтівку, звернутися там до волонтерів або чекати, поки вона надійде до частини. Але зокрема, наш підрозділ, він і укомплектований і західною зброєю, і великими калібрами, і баритами. Угу. Дуже красиві гвинтівки з оптикою, з навісним, з глушниками. Ругер і Деніел Дефенс. Да. Привідкриємо невеличкий секрет. Хто розбирається, одразу візуально бачить, що це не українського виробництва гвинтівки. Але у нас є, наприклад, ті ж самі ЮАРи. То чому ви віддаєте перевагу західним зразкам, а не вітчизняним? У нас є ЮАРки штатні, да. Угу. От я, звісно, не міг сюди принести штатну зброю. От, але ми у нашому взводі, в нашому підрозділі стараємося вчитися і проводити до бою ту зброю, яку у нас є. Ми надаємо перевагу, коли є певні задачі. Да. Припустимо, уражати на дальній відстані ворога, тоді беремо тоді Ругера. Да. Від 1200-1500 метрів. Тим більше тут, бачите, встановлений Терміон 2. Це тепловізійний приціл, який дозволяє працювати і вночі. Ця вона така сама, як ЮАРка, тільки американська. Ми з неї і навчаємося. Ми із неї і працюємо. Можливо, чули, щодо далі по запитанню щодо наших спроможностей нашого оборонного комплексу і ВПК, зокрема в частині снайперських гвинтівок. В 20-му, здається, ще році була презентована, принаймні новини вони були, озвучені, що там в співпраці з нашими західними партнерами, зокрема з Британією, там ще хтось, по-моєму, був долучений. Володар Обрію позиціонувалася в гвинтівка як найпотужніша у світі. Чомусь нині про це нічого не чути. Я просто як варіант згадав, що було зроблено в цій царині. Як в цілому у нас з виробництвом власних стволів? Виробництво власних стволів для підтримки штурмових дій там, в 308 калібрі налагоджено добре. Це компанія «Зброяр». Працюють вони на ура. З «Зброярами» забезпечені снайперські підрозділи повністю. Да. Якщо у 22-му році я там... просив цю ЮАРку собі, і чекав якийсь час, то зараз вони штатно видаються всім тим, хто пройшов базовий курс. Такі гвинтівки, звісно, їх нема, але ми придбаємо їх самостійно, або нам придбають їх волонтери за роботу, або спілкуватися, і ми ними працюємо. Тому що є потреба, нам ніколи ждати.
Ми буває знімаємо і там на полігонах, і в тирах, де звичайні цивільні, але які там вбачають себе у війську, незабаром тренуються по вихідних стріляти з тієї чи іншої зброї. До речі, перед ефіром я на запитання, скільки потрібно зробити настрілу, щоб впевнено тримати в руках снайперську гвинтівку, ви мене досить здивували. Ви сказали, що 60 пострілів достатньо, але люди тренуються місяцями по кілька разів на тиждень. Дивіться, три пачки патронів це так, щоб ви змогли на 600 метрів уражати там гонг діаметром 30 сантиметрів. Оце, ну, я думаю, ви це зможете запросто, я вам точно кажу. При впевненій там певній старанності там і долученню точно зможете. От. А так, щоб розраховувати вітер, маскування, щоб ну, влучити це не те, що пів справи, це 10% справи підготовки пострілу, позиції, виходу на позиції, роботи групи від отримання бойової задачі до ураження цілі. Які складнощі? От ви ж є діючим військовим, ви так само працюєте з снайперами, молодими снайперами, власне, навчаєте їх, практикуєте. Які складнощі зазвичай з ними стикаються молоді фахівці, да, які опановують цим мистецтвом, по суті? Я вважаю, що основна складність – це романтизація професії снайпера. Mm-hmm. Ну, всі дивляться багато американських фільмів, в яких показують, що снайпер – це людина, яка сидить в засідці там, і на великій відстані, десь із третьої лінії вражає. У красивій кікіморі, красивий десь прихований, да, і попиває сік з трубочки. Попиває сік, прийшов, готова позиція, там все. Я смію запевнити, що це все теж дуже романтично, але трохи по-іншому. Коли, припустимо, готуються штурмові дії, снайпери висуваються там за 6-12 годин в сіряк перед штурмовиками. І коли, поки всі пішли, вони мають викопати свою позицію, замаскуватися, виявити пріоритетні цілі. І починається штурм, ще ніхто якби в вогневий контакт не вступив, а снайпери вже мають знищувати пріоритетні цілі – кулеметників, гранатометників, мінометників. От. Ну, тобто вони самі перші якби, починають вогневий контакт. Потім всі дійшли і вони далі йдуть уже з усіма. Причому тут важливо закопатися нормально, якщо хтось думає, що снайпер не готує позицію, то на підготовку позиції іноді уходить дуже багато часу. Ні, це можна вважати на добу. От, тому маємо бути готові до цього. Да? І, ну, бувають хлопці стикаються з тим і кажуть, я от ляжу під деревом і буду стріляти в кацапів. Я кажу, як тільки вони побачать, що працює снайпер, а кацапи так бояться снайперів, що просто не висовуються, от, то тут буде в тебе і міномети, і гелікоптери, і танки, і все. І все буде летіти в тебе. Врешті, снайпер має бути і витривалим, і обізнаним по багатьох там речах, але знаєте, тут як в тому анекдоті, бачиш снайпера, ні, а він там а є. Він, так, і має бути. Вивчити місцевість потрібно ще далеко заздалегідь, як снайпер прибуває до точки своєї роботи. В мене, давайте не про романтизацію, да, а про практичні якісь речі. Давайте згадаємо 14, 15, 16 рік, саме в перші дні, коли росіяни зайшли разом з, ну, і створили ЛДНР, зайшли, значить, на територію Луганщини, Донеччини. Вони повивозили чимало підприємств, зокрема оборони Царини, але так само луганські патрони. Я до чого? До того, чи є у нас проблеми з набоями на сьогоднішній день? Чи є у нас і з чим можна пов'язати проблему те, що за стільки років, практично за 10, не відновилося виробництво? Ми чекаємо, поки там умовно чехи нам побудують завод патронний або завод з штурмовими гвинтівками, да, виробництва, а не створюємо щось нове за ці роки. Дивіться, у нас є класний патрон «Укроп». Він є вже і в 338-му калібрі, і в 308-му був навіть у 22-му році. Його важко було дістати, але він був. Да? От. Зараз його більше, в принципі, видають ящиками. Звісно, в умовах конвекційної війни ми маємо мати дуже потужне виробництво. Ну і в принципі, на жаль, за рахунок того, що ми, ну, що у нас сталася агресія, наше військове виробництво, ну, пожвавилось. І воно отримало додаткові стимули, як в розробці нових видів зброї, так і у виробництві того, тих напрацювань і тих моделей, які у нас були. Реально це зросло. Навіть не в рази, а деякі види озброєння зросли в порядки. Да. Ну, ми це відчуваємо
ну, навіть там з постачання БК для гвинтів. Принаймні, стрілецькому, ну, в сегменті стрілецької зброї, забезпечення стрілецьким БК, ми не відчуваємо якогось дефіциту, навіть ну, снайперських патронів. Ну, звісно, якщо ти працюєш з Барета, це натівський стандарт, 50-й калібр. Дуже класно, що там підходять патрони від кулемета Браунінг. Тобто можна працювати, заміщати. Да, заміщати. Пан Сергій, я вам дякую за те, що завітали і оформили нам студію такими красивими гвинтівками. Вам бажаємо побільше вдячних і фахових, професійних, здібних учнів. І до нових творчих зустрічей, як зазначила Тетяна Гончарова в попередній нашій розмові, неодмінно ще побачимося. Дякую. Так, дякуємо вам. Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду ветерана ТУ і лейтенант Нацгвардії України, був щойно у цій порі.